Києво-Печерській лаврі комісія заповідника опечатала деякі корпуси. Вдалося це з другої спроби. На зв'язку з нами виконуючий обов'язки генерального директора національного заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко. Пане Максиме, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як вдалося вам опечатати приміщення цього разу? Бо перший був невдалим, скажімо. Ми дякуємо підтримці наших правоохоронців, тому що на сьогоднішній день те порозуміння, яке представниками монастиря, на жаль, втрачено, попри їх письмову інформацію, що буде надано комісії доступ до приміщень. І тільки сьогодні за підтримки правоохоронців і наші співробітники змогли отримати доступ до приміщень. Мова йде про три корпуси. Це корпус номер 69, 70 і 71. Це приміщення, які не є житловими або не використовуються для богослужінь. Мова йде про те, що це корпуси, один з них – це резиденція намісника Української православної церкви, другий корпус, який позначений як келії, насправді використовувався як господарче приміщення і як майстерня. І третє приміщення, корпус номер 71, це господарський, це торгівельний об'єкт, в якому відбувається продаж релігійної продукції. Всі ці об'єкти зараз оглянуті, опечатані, і далі ми будемо продовжувати, власне, опечатувати ті приміщення, в яких не проживають ченці і в яких не відбуваються релігійні обряди і служби. Чи був сьогодні супротив вірян діям комісії? Сьогодні правоохоронці забезпечили повну безпеку роботи комісії. Все було спокійно. Звісно, був певний психологічний тиск, але комісія відпрацювала, оглянула всі приміщення, опечатала, і далі держава буде встановлювати режим щодо подальшого використання зазначених приміщень. Скільки у вас ще приміщень, які треба ось так пройти ту процедуру, яка пройшла сьогодні? Оглянути, опечатати і залишити на зберіганні? Справа в тому, що на сьогоднішній день заповідник потребує ще додаткового фінансування в зв'язку з тим, що його площа зараз збільшилася фактично в два рази. І відповідна кількість об'єктів, які потребують повного забезпечення з боку заповідника, теж збільшилася на 79 об'єктів. І необхідно забезпечити і технічний супровід, і забезпечити електроенергію, теплозабезпечення. Тобто всі необхідні технічні моменти, пов'язані з утриманням цих об'єктів, це достатньо такий копіткий, непростий процес. І цим опікується зараз колектив технічної служби заповідника. А ви потребуєте грошей, інакше ви не зможете проводити свою роботу? На даному етапі заповідник в першу чергу потребує збільшення фінансування охорони, послуг охорони, тому що первинно були заключені договори на охорони саме верхньої лаври, саме об'єктів верхньої лаври. Зараз до нас додалася територія вдвічі більша, ніж була. Це перше. І по-друге, додаткові штати персоналу, які необхідні для утримання тих приміщень, які не будуть використовуватися іншими суб'єктами господарювання на нижній території. Відповідно, заповідник, звісно, потребує збільшення штату і додаткове фінансування. Це питання зараз розглядається Міністерством культури. Зрозуміла вас. Дякую вам. Спасибі. Максим Остапенко, виконуючий обов'язки генерального директора Національного заповідника Києво-Печерської лаври, розповів, як працює комісія заповідника, яка опечатала сьогодні три корпуси, але має ще багато роботи в цьому напрямку у всьому заповіднику.